Майже 3 мільйони гривень – таку суму держава заборгувала тернопільським ОСББ за надані пільги та субсидії у листопаді та грудні минулого року. Нещодавно Кабмін виділив кошти на погашення заборгованості. Однак скористати з ними співвласники багатоквартирних будинків не могли. Держава перерахувала гроші на казначейські рахунки організацій, які надають житлово-комунальні послуги. На відміну від ЖЕКів, ОСББ не є надавачами послуг, тому голови об'єднань відмовились відкривати казначейські рахунки та наполягали, аби кошти відправили власне на рахунки ОСББ. Голова Ради голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Тернополя Сергій Лупак пояснює, проблема казначейських рахунків у тому, що термін використання коштів обмежений, як і перелік витрат. Це перше місто в Україні, якому фактично пішли кошти на рахунки діючих банків. Тобто ми не відкривали рахунки ні в казначействі, ні подавали жодних реєстрів. Але що можу сказати, що це відшкодування було минулого тижня нам на рахунки, але зараз та як йде продовження цієї процедури, і як мені відомо, вчора в Тернопільську область зайшло 2 мільйони спеціально для ОСББ міста Тернополя, щоб закрити повністю 2017 рік. Ідентична ситуація вже йде по іншій частині України. За відшкодування коштів на поточні рахунки ОСББ тернопільські голови об'єднань боролись кілька місяців. Зокрема, взяли участь у всеукраїнському флешмобі та написали лист до прем'єр-міністра. Зрештою, свої мети досягнули. Вже завтра членам ОСББ обіцяють повернути усю суму – 2 мільйони 75 тисяч гривень. Була проведена нарада, проводив віце-прем'єр Зубко, були віддані відповідні доручення щодо перегляду цієї постанови. Після того також були відповідні наради, відбувалися тут в обласній державній адміністрації з зацікавленими сторонами, в тому числі з представниками ОСББ. На сьогоднішній день є лист Міністерства фінансів з роз'ясненнями, що є можливість фінансування ОСББ за надані пільги та субсидії на їхні прямі рахунки. Голови ОСББ сподіваються, що наступним кроком Міністерства фінансів України стане відшкодування коштів власне утримувачам пільг. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.